Тамара Васильівна довгий період доглядала хворого чоловіка. Після його смерті залишилася зовсім одна. Дітей подружжя не було, а з близьких тільки рідна сестра. Але і та за десятки кілометрів і теж хворіє. Щоб не почуватися самотньою, 2 роки тому звернулася до закладу для літніх людей. Жінка показує нам світлини та найбільше радіє, що поруч завжди хтось є. Каже, сумувати нема коли, бо завжди є чим себе зайняти. Буває, що і телевізор дивимося, і читаємо. Ходили в монастир, ходили літом в цирк 2 рази, ходимо в філармонію, в драмтеатр. В общем, сядемо і ходимо. На відміну від Тамари Васильівни, в Олександра Івановича є діти. Але так склалися життєві обставини, що і він рік тому звернувся до закладу по допомогу. Хоч йому важко контактувати з іншими, він все ж розповідає нам, що йому тут подобається. Ним так само опікуються. До того ж, і рідні не забувають провідувати. Маю 2 синів. Приходять вони кожен 2-й тиждень. Приходять. Ілі 2, ілі по 1. Приходять. От буквально 2 дні назад були 2. Загалом тут знаходиться 35 осіб з різною руховою активністю, які проживають в 1, 2, 3 та 4 місних кімнатах. Особам, які тут проживають, надають чи не всі соціальні послуги. А звернутися може кожен, як за направленням, так і за власним бажанням. Паспортом і повним пакетом документів, тобто це медичний висновок, медична карта, довідка з пенсійного фонду про розмір отриманої пенсії та довідка про склад сім'ї встановленої форми. Печуються житлом, одягом, постільною білизною, м'яким та твердим інвентарем, 4-разовим харчуванням з урахуванням норм для людей похилого віку та цілодобовим медичним обслуговуванням. Як запевняє Алла Деревлянко, у закладі намагаються створити домашній затишок. Звісно, мають допомогу від держави. Тішить, що й громадськість не стоїть осторонь. Одинокі громадяни, згідно законодавства, вони йдуть на повному державному утриманні. Також на протязі року було за кошти місцевого бюджету здійснено капітальний ремонт покрівлі та заміна вікон. Приділяти більше уваги людям похилого віку радять і психологи. Адже на схилі літ у них і з'являється страх залишитися самотніми. Тому у цей період дуже важливо просто вислухати стареньких та поговорити з ними. Важливо просто вміти послухати цих людей, з позитивом десь пожартувати, прийти розказати те, що зараз відбувається у світі, зацікавити. Дуже важливо взяти щось і поробити з ними руками, зайняти їх, знайти для них хобі. І, можливо, якось зробити їх важливими в соціумі, показати, що вони є частина нашого суспільства. Опіка над старенькими та можливість їм кимось опікатися не просто важлива, а й корисна. Приємні емоції та хороший настрій здатен стареньким продовжити життя на декілька років. Тому вони так потребують уваги з боку рідних та соціуму.